Звісно, кожен ефір ми починаємо з ситуації на українських фронтах. Зараз з нами на зв'язку військовий експерт Сергій Грабський. З ними будемо спілкуватися. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Доброго ранку, студія «Героям слава». Згадали про грузинську агресію 14-річної дивнини, вона тоді розпочалася. Тоді, до речі, теж так бліцкрігово у них розпочиналося все. Авіаносна група американська трошки спинила, що називається, апетити окупантів. Були міжнародні лідери, потім оці всі комісії Саркозі, і Росія, зрештою, окупувала частини території. Грузія поки що не змогла їх повернути. Зараз же у нас ситуація трошки інакша. Я би хотів почати розмову з вами з цікавого повідомлення, яке є на медіазоні, і не лише там, навіть іноземні ЗМІ цитували, що наближений до Путіна, ну, власник чи керівник цієї приватної військової компанії «Вагнер» чи «Ліга» вже особисто їздить по колоніях і вербує найманців. Там цікаві деталі, що його перш за все цікавлять вбивці і грабіжники. Він каже, що ви тут потрапите в пекло, і пропонує поїхати на війну до України в обмін на те, що людина отримає звільнення. Ну от я так розумію, що оцей контингент, він же ж буде дуже специфічним, якщо справді його буде достатня кількість. Що це нам має говорити про стан російської армії, про стан їхньої спроможності проводити, наприклад, наступальні дії? Ви абсолютно праві щодо специфічності цього контингенту. І знаєте, на моє переконання, цей контингент відповідає в першу чергу такі пропагандистські цілі для того, щоб залякати. Дивіться, мов, хахли, проти вас будуть діяти горлорізи, які будуть знищувати вас і вбивати без жодних обмежень. Але якщо заспокоїтися і подивитися на це з військово-прикладної точки зору, то у найкращому випадку вони можуть бути використані як легка піхота. Їх небагато, навіть хай їх буде пару тисяч, але на такому фронті пару тисяч – це ні про що. Вони не є високомотивованими бійцями, вони є фактично смертниками або так званим ресурсом одноразового використання. Вони не входитимуть до складу Збройних сил Російської Федерації. І, знаєте, якщо можна так навести певні аналогії, то це такі собі штрафники. Ну так, це штрафбати, це ж та історія, яку Росія використовувала і під час Другої світової, і скупіть вину кров'ю, да? От таке ж це називається. Плюс там навіть під час вербовки, от спроба повернути назад, спроба втекти, це розстріл на місці. Вони і самі розуміють, що повертатись назад, хоч їм і обіцяли, що смертність складає приблизно 15%, а вірогідність поранення 25%, ну я так не знаю, чи у когось би із нормальних людей склалася картинка, що ну в шанси 1 до 7 ти просто не повернешся, ти повернешся трупом. Ну, ви знаєте, тут, власне, йдеться про те, що з певних джерел ми отримуємо інформацію, всім нам відомо той жахливий стан справ, які є у російських тюрмах. Тому для тих людей, ви знаєте, можливо, це є такий єдиний шанс вискочити з цього пекла і невеличкий, але шанс якимось чином вціліти. Тому що кожен з них сподівається, що саме він вціліє. Ми розуміємо, що їхні надії і сподівання марні, але для них це все ж таки, знаєте, ну якась така слабка, але надія є. Тому відкидати таку можливість не можна, що вони їх назбирають. Знов таки, з військової точки зору, це не мотивована легка піхота, якою будуть затикати діри. І жодним чином ми не маємо лякатися, а просто розуміти, з ким ми маємо справу і діяти відповідно. Добре, тепер давайте до конкретних ситуацій на українських фронтах. Суперрезультативна ніч для українських хаймарсів. Пункти окупантів у Мелітополі, туди все долетіло, там все спрацювало, сотня закобзонених, це прекрасно. Ну і черговий удар уже по Антонівському мосту. Я так розумію, що українські захисники певний час чекали і дивилися, а що ж окупанти будуть там робити. І вони навіть там намагалися щось залатати, я не знаю, на жуйку щось там заклеїти чи на скотч. І знову, як тільки там з'явилися військові цілі, ці цілі були вражені. Це означає, що з ППО у них вже аж ніяк? Так, абсолютно.
І саме тому ми і наносимо ураження по цьому мосту. Знов-таки, це не значить, що ми кожен день б'ємо туди, то просто в тому немає потреби. Але противник намагається щось зробити, відчайдушно причому, тому що його можливості по забезпеченню своїх військ на правому березі Дніпра просто дуже сильно обмежені, тому вони пробують робити все, що завгодно. Ну, звісно, жуйки і скотча там немає, це трошки перебільшення, хоча недалеко від істини. Вони намагаються там прокласти якісь плити для того, щоб забезпечити бодай який-небудь рух. Ну, а ми методично позбавляємо їх такої можливості. Що, власне, відбувається і на інших об'єктах, і якщо вбрати там схему, то з такою сталою періодичністю ми наносимо удари і по Антонівському автомобільному мосту, і по залізничному мосту, і по вже відомому мосту через річку Інгулець в Дар'ївці, і наносимо попереджувальні, дуже-дуже обережні, і, я б сказав, хірургічні удари по зоні Новокаховської дамби. Добре, а уже пише там Deutsche Welle з посиланням на своїх експертів, що скоріш за все уже переламний момент настав, коли росіяни видихлися із можливостями, ну не те, що наступу, а навіть утримання такого великого фронту, перекидання систем ППО з Мелітополя до Херсона і оці всі речі. Плюс ще один цікавий факт, про нього написав Іван Яковина, наш колега, і він якраз посилає на, ну, і надає навіть фотографію, що десь там знайшли уламки американської протирадарної ракети, і там якась дуже правильна головка, боєголовка, яка сама наводиться, причому боєголовка активного, пасивного типу, і вона може визначати саме системи протиповітряної оборони, протиракетної оборони, ті всі Буки, Тори, С-300, С-400, і саме їх прицільно знищувати. Я просто вперше зустрічаю взагалі згадки про такий тип зброї, ну і тим більше я раніше не чув, щоб нам її постачали. Це означає, можливо, що не все з, як це називається, з меню постачання було оприлюднено, чи це російська пропаганда? Ні, ну абсолютно. Ви знаєте, тут ну треба розуміти, що 100% ніхто ніколи не розкаже, яка кількість і які типи озброєння і боєприпасів нам передавалися. Щодо такого ураження саме такою ракетою, ви знаєте, для мене це і не дивина. Ну, власне, про це і було відомо, що ми таку зброю застосовуємо з літаків. Адже, якщо ви згадаєте, у стрічці новин було повідомлення про знищення цілої батареї комплексу С-300. Тобто без застосування такої батареї, без подавлення радарів, знищити без застосування такої ракети, без подавлення радарів і систем захисту здійснити такий удар було просто неможливо. Тому для військових людей це є очевидно, що такі боєприпаси для нас в штучному варіанті підходять, поступають на наше озброєння, і ми їх використовуємо. Цілий дивізіон С-300, це ж, ну, мало того, що це... Батарея. Ой, пробачте. Батарея – це 2-3 дивізіони. От розкажіть цю різницю. Ні, це якраз батарея складає, є елементом дивізіону. Угу. 4 одиниці. 4 одиниці. Добре. Це мало того, що воно коштує мільйони доларів, я переконаний. Але, ну, я думаю, що навіть у таких там систем С-300, їх же не могло бути виготовленим в мільйонних кількостях. От як треба розуміти баланс росіян по цих системах протиракетної і протиповітряної оборони? А головне, чи це правда підтверджується ще й більшою активністю українських, якраз української бойової авіації? До речі, вчора був їхній день, принагідно вітаю. Так, українська авіація діє все більш активно, ми все ширше і ширше застосовуємо штурмову авіацію, і велика дяка нашим друзям з балканських країн, які допомагають в поставці цієї зброї. Ми починаємо використовувати її вже в комплексі, і тут я хотів би повернутися знову до цього комплексу С-300, чому важливо було знищувати його. Так само, тому що перероблені ракети для цього комплексу наносять удари по нашим мирним містам та селами, тому знищення такої батареї в певній мірі, не сильно, але в певній мірі послаблює інтенсивність ударів саме по нашій мирній інфраструктурі і зберігає життя і здоров'я наших мирних мешканців, перш за все.
Так, це суперважлива історія. Ще одна штука. Міжнародні оглядачі вже пишуть, що оце знищення пункту дислокації в Мелітополі, а до того ж в Мелітополі, я розумію, просто за останні кілька тижнів неодноразово знищувалися якісь військові цілі, угруповання ворогів, їхні там склади з боєприпасами нормально так палали і бахкали. І от увага, як припущення, що це створює можливий плацдарм для наступу українських збройних сил в напрямку Мелітополя. От, знаєте, ми думали про Херсон, ми думали, уже чуємо там про можливості на Мелітопольському напрямку, і з вами, здається, ми ж уже говорили, що є обережні припущення про українські можливості десь там в районі Ізюма. Тобто, що ми маємо заплутатися, чи це правильно, що ми заплутались, тому що так і ворог не розуміє, що буде? Ні, абсолютно жодної плутанини тут немає, і ми з вами неодноразово обговорювали саме послідовність нанесення таких ударів і логічність цього. І що стосується Мелітополя, це в залежності від того, як ситуація може розвиватися у разі українського наступу на тому напрямку, Мелітополь може бути або результатом другої фази нашої наступальної операції. Першою фазою буде звільнення правого берега, або навпаки, він може бути і першою фазою. І не забуваємо, що саме Мелітополь і околиці – це зона активних дій наших партизанів, які так само наносять удари. Таким чином, абсолютно вірогідним і доцільним виглядає нанесення ударів як з фронту, так і з тилу для деморалізації противника і знищення його бойових угруповань саме в Мелітополі. Ну, а те, що ми активно діємо і на Херсонщині, і в районі Запорізької області, і на Харківщині, це говорить про те, що українська армія здобуває все більше і більше навичок для ведення саме наступальних дій на різних операційних напрямках. І ми нарощуємо свої наступальні можливості, і тепер все залежить від того, наскільки швидко ми поповнимо і будемо мати в достатній кількості озброєння, бойової техніки для того, щоб здійснювати наступальні операції. Я б тут хотів звернути увагу ще на таку специфічну деталь. Можливо, не всі оцінили таку інформацію щодо того, що у новому пакеті допомоги Сполучені Штати виділяють нам 50 броньованих медичних автомобілів. Треба розуміти, що саме броньовані медичні автомобілі разом з броньованими гепардами, тобто системами протиповітряної оборони самоходними, є елементами саме наступального групування військ, тому що переміщення і медична евакуація поранених з поля бою броньованими засобами здійснюється під час наступу. Ой, слухайте, це дуже важлива деталь. Ну, тобто, треба розуміти, що експертна думка якраз і, як це називається, і допомагає нам цивільним оцінити, в чому важливість одного лише додаткового слова. Не просто 50 медичних автомобілів, а 50 броньованих медичних автомобілів. Це така важлива деталь. Окей, сама ситуація з тим, що на Херсонщині, скоріш за все, окупанти все-все-все замінували всі життєво важливі комунікації перед можливим контрнаступом збройних сил. І це повідомляє наше головне управління розвідки, Міністерство оборони. От ця замінованість, це означає, що вони готові тікати і при відступі натиснути одну кнопку і все просто вибухне? Ні, звісно, ні, тому що такі вибухи стаються тільки в голівудських фільмах або в інших фільмах, де хочуть показати та створити таку ефективну картинку. Мінні поля або мінні загородження, вони призначені не для того, щоб зупинити просування військ, а для того, щоб застопорити це просування. Тому що підірвати таку кількість боєприпасів або вибухівки одночасно – це складно. Натомість створення таких незамінованих зон, створення мін-ловушок та інших мінних загороджень можуть затримати просування наших військ. Противник так безумовно готується, і він, можливо, усвідомлює те, що при відповідному тиску наших військ вони просто не зможуть утримувати ці позиції і змушені будуть відходити. І для того, щоб забезпечити, вибачте, такий драп, враховуючи дуже обмежені можливості щодо форсування річки Дніпро в обратну сторону, вже на лівий берег, вони таким чином будуть намагатися затримати просування наших військ, наскільки це буде можливо.
Ясно. Ну і ще одна ситуація, яку хотілося б з вами обговорити. Уже щонайменше 6 російських командувачів звільнені, десяток генералів щонайменше загинуло. І ця інформація підтверджується з різних джерел. Оці постійні ротації і заміни, це означає, що у них, кого би не призначили, воно не працює, воно не вміє. Чи це просто така вже, ну я не знаю, істерика? Давайте ще хоч когось на когось поміняємо, щоб хоч щось поміняти. Ви знаєте, два нюанси. Перше, в російській армії дуже багато генералів, але командує, як я вже неодноразово казав, там один генерал, і цей генерал має прізвище Шаблон. Звісно, це умовний образ, але треба розуміти, що російська армія ніколи протягом, ну, навіть останніх 80 років не вела на бойових дій такого масштабу, з якими вона стикнулася в Україні. Таким чином, вони стали заручниками своєї власної косності і консерватизму. І кого б з генералів на сьогоднішній день не замінювали, ситуація не зміниться, тому що якщо на тактичному рівні противник більш-менш починає усвідомлювати, тому що їм пече, тому що це їхнє життя і здоров'я, то на оперативному і на оперативно-стратегічному рівні вони ще не прийшли до розуміння того, що треба міняти стратегію і оперативне планування ведення операцій. Таким чином, генералів можна міняти і тасувати, від того ситуація не зміниться, тому що російська армія на сьогоднішній день не спроможна поки що змінити свої алгоритми дій. І таким чином вони зараз, знаєте, намагаються знайти кішку у темній кімнаті, якої там, власне, і немає. Тобто не справа в персоналіях, а справа в системі і в організації ведення бойових дій. А вона, в принципі, не може зараз помінятися. Ну, зрозуміло. Давайте тоді на фінал. Нам треба ж розуміти, що ну не стало холодніше, а навпаки дуже і дуже гаряче на сході у нас. І оці населені пункти, які вже всі вивчили, у всіх це як боліві точки закарбувалися. Це і Сіверськ, це і напрямок на Бахмут, це і потенційні напрямки їхніх атак в сторону там Слов'янська, Краматорська, Піски, про які ми чуємо останні дні. Що треба знати про ситуацію на сході, там на великому Донбасі? Про ситуацію на сході треба розуміти наступне. Ми вже з вами згадували сьогодні активні дії українських військовиків в районі Ізюма, і це створило додаткові складнощі для російських окупантів щодо їхніх дій в районі Сіверська і в районі Слов'янська. Тому там ми не спостерігаємо таку ну типову активність, пов'язану з намаганням просуватися, з намаганням наступати. Натомість там ми спостерігаємо ситуацію, коли проводяться регулярні і інтенсивні обстріли із всіх доступних сил та засобів. Йдеться і про танки, і про артилерію, і про системи залпового вогню, і міномети. Більша активність спостерігається, власне, зараз у районі Бахмута, де противник намагається просуватися вперед, але сили його досить обмежені, тому б я сказав так. На 70-75% вони виконують завдання бойового ураження, і тільки на 30-25% вони намагаються десь просунутися досить обмеженими силами та засобами. Крім Бахмута, ми спостерігаємо ще таку досить серйозну бойову активність в районі Авдіївки, де противник намагається, зрозумівши безпорадність свою щодо штурмів в лоб Авдіївки, намагається її обійти і оточити, створивши таку собі, знаєте, аналогію Маріуполя, як вони собі думають. Крім того, противник зараз намагається просуватися в районі Мар'їнки, Піски, тобто ті населені пункти, які були нам дуже добре відомі у 2014-2015 роках, вони знов впливають у нашій пам'яті і стрічці новин, де противник веде активні бойові дії, намагаючись просунутися, в тому числі в напрямку на Курахове. От така зараз ситуація склалася, тобто надзвичайно активних бойових дій немає, є тактичні намагання просунутися, і противник продовжує масовані обстріли наших бойових позицій, ну і, власне, цивільної інфраструктури. Дуже дякую за розмову, дякую за те, що підключаєтесь і роз'яснюєте, особливо ті деталі, які не з першого погляду зрозумілі людям цивільним. Військовий експерт Сергій Грабський був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.